Вітам! Називаюся Дар'я Євдокімов і запрошую вас сердечно на колейний очінок «Час на добре тінче». В дійшому матінку хотіла би вам показати стриження лінія Боба чинюваного от Гури. І на тон фрізуру запросила свою колежанку Світлану, яка за хвилину буде з нами. Поділімо голови на сепарацію. Перша лінія буде лінія пшиділка. Просимо булочка, щоб була нам власне до пшоду. Вичисуємо то вшистка. І зараз будемо надавати першому лінію наших довгості. І вже надалі ми лінія поменші. І по тій лінії поменші будемо цілий чинювати в виді мандаринки. На початку будемо приходити в одному стороні к пшоду, пізній від środка к пшоду з другої сторони. Więc їдемо. Так вигляда наша фрізура в таких чинних лініях сурових, які будемо зараз виконувати і надавати вже легкості тим волосам. Маємо генстий, ладний волос, więc зараз мусимо попрацювати так, щоб надати тій легкості. Відімо просто лінію з чунками полюшек і працюємо на самих
Равендя. Зараз доходимо до боку. Набираємо наше пасьма і теж чутенько щунгами до тилу. І тим рухом, власне, ланчимо наш тил з боку. Отак. І бачимо то. Żeby już za mocno w dolną, w długość nie wchodzić, wybieramy paśmo i podnosimy do góry. Dlaczego? Bo wtedy już nie ruszamy długości, a tylko pracujemy nacieniowaniem. Czyli podnosimy po to, żeby już nie wchodzić w długości. Dobrze, i teraz przechodzimy na drugą stronę. Ta strona będzie gęstsza ze względu na to, że przydziałek nam jest po tej stronie, czyli cała gęstość i ciężar przychodzi nam na tą stronę, więc tu musimy więcej pocieniować i ciutkę więcej skrócić. Doszliśmy do ważnego momentu naszego przydziałka. Po tym przydziałku musimy też wybrać i to wszystko i ciutka skrócić i troszkę ściemniować.
хотели мы так и узыскать эффект у моей коллеганки Светланы и так мамы.